Вітаю, вітаю і дякую. Дякую, що день знову починаєте з нами. З підписки, з коментарів, з вподобайок, з рекомендацій, з підписки на Telegram, YouTube, Instagram, Facebook, на майстра Овена, той що Стефан. Нагадую, що 26 лютого перший ступінь, 27-го другий ступінь, 28-го третій ступінь академії. Отже, ви можете пройти один з або перший, другий, третій минулого разу, так і проходили. Вітаю вас в нашій академії. Хочете змінити життя? Вам до нас. Але сини Дииса хо тисея.
Приємного, чудового дня. Пригадайте, чи всі ваші друзі починають день з нами, з нашими налаштуваннями. Дякую. Дякую. Дякую.